Понад 200 літрів борщу щодня варять для військових і переселенців у їдальні педагогічного університету в Кропивницькому. А ще готують плов, овочевий салат, вінегрет, млинці з начинкою, варять компот, печуть хліб та рогалики на обід військовим. Сьогодні 346 рогалики і плюс 400. Це ми рогалики, в яких дав, два заходи. Два рази можемо і хліб пекти, в два заходи. Місим тісто на молочки, з дуже смачним, із маслом, з яйцями. Дуже смачні, як вдома. Виробляємо з любов'ю, з теплом, з добротою. Продукти для страв приносять волонтери. Меню щодня нове, щоб приємно дивувати захисників. Аби приготувати 900 обідів щодня, 5 кухарів працюють з 6 ранку. Це буває і 120 кілограмів, смотри, яка страва, і 70 кілограмів, якщо це салат, може, якщо це 70, і буває 90, якщо олів'є, ми готуємо. У нас із 20-ї школи допомагають кухарі, тобто я чередую, записую на кожен день, хто в мене допомагає. Є практиканти з коледжа, де приходять, допомагають. В умовах війни ви ж максимально задіяний, аби допомагати громаді, каже ректор університету Євген Соболь. Збираємо речі для військовослужбовців, для переселенців. Активно працюють у нас наші швейні майстерні, де ми виготовляємо відповідний одяг для певних категорій військовослужбовців. Задіяні наші гуртожитки, де кожної доби ми приймаємо біля 60-100 переселенців. І на даний час проживає біля 100 осіб, де забезпечується відповідно побутовими умовами. Таку роботу організували спільно з волонтерами. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.